Прага. Слово Прага про Руснака гріє серце файна дяка. Гігешефт про шефтаря, вальгорниць про друтаря з проіржавленою дірков. Гроші вже втечуть ріков. В Прагу ідемо робити, бо з достатку дома жити. В Празі робимо гімуло, бо ся діти добрі чули. І жона не нарікала, стара безпокійно спала. Зять на Чехов заробив, файту вбрав і накормив. Новий мотор, новий плут, Руснак хлопане кугут. Од Масарика дониз, за роботу і не близь, в Прагу протоптали путь. І зрями руснаки йдуть. Сміхов, Град і Вацлавак, де не плюнеш там руснак. Ту здоров'я полишавуть, лем робити, лем все знавуть. На руство дому прийшли, жоні гроші і пушли. І зась Прагу на роботу закляло без у бідноту. Як там Прага? Як там живуть? Ці у унії не гневуть? На це кажуть нам руснаки, на поле уже пражаки. Прага вариш величезний, а до того паранезний. Се не хаща і у нас, іншак там утікать час. Челядь там спокійна, сита, Прага чиста і умита, уночі світла горять, жити в Празі благодать. Там закони респектують, і не так і у нас газдують. Добрі робиш, швидко маєш, красно жиєш і не збаєш. Не лугують, не крадуть, з простака там кров несуть, і чистують там руснаку, та і німцю ці поляку. Тамся чуда напозераш, з того в очі попротераш. В Празі інших спочивають, чехи п'ють, а як гулявуть, у господі нігде сісти, пиво вупити і з'їсти, по роботі собі прийдуть, цим боровися і зайдуть, не ревати, поскибити, чехи тут ідуть спочити. Свінські коліна їдять, тягнуть пиво, хихонять. Це Європа не борята, сита, хоч і не багата. Це автобус, це трамвай, прийдуть і пен, хоч звіряй, то годинку на руці, так і шифа на ріці. Як на таблі написали, не споздять, оби сте знали. У болтох ушитко є, болтаж тобі се сміє, перезвідать і укаже, вонь простелиться, вонь ляже, не надурить, запакує, дяку повість, чистує. Прага, брате, то не хлів, чех не свинить там, де їв. Вона докус не така, та й дома в руснака. Там на уряді почливо говорять з тобою на диво, і не треба тут платити, папір задар мож зробити. Ту руснаку бічалують, бо роботні їх чистують, як повіли, заплатили, здогадують, що ми жили у республіці Януй. Це тобі не нишній гнуй. Поліцаї-то там почливі, помагають, не ліниві, заблудивість, путь укажуть, а не нарастя пояжуть. Прага то не писій хвост, пеланиї село хуст. В Прагу низька легко пуйдеш, на Орсак, коли не вуйдеш, з Рахова і із Іршави, з Довгого Владіслава, фурт автобуси йдуть, трафиш там, спокійний будь. Прага та й файна квочка, то не байчия сорочка, котра ближою й до тіла, Прага в шотких би пригріла. Тягне руснака у Прагу, не йти там пити з брягу, поробити, заробити, життя дітям наладити. Не доїсть і не доспить, там під плотом не лежить. Челядину в Празі чує, дому прийде і банує, як добрі, що Прага є, заробитися дає. Чом там чисто, чом красно, дому вертишся в багно. Прага і гумовий міх, прийме дорос нас усіх, лем не свиньтеся, ідіть,
Жийте, вчіться і робіть. Прага – це те не село, снігом ю не замело. Була Прага нам столицю, низько з голов могузицю, ідемо там заробити і культурі се вчити. Вона двері утворяє, руснакові помагає, да якся прогодувати, жебраками не обстати. Недем кормить, Прага учить, грушми діточок не мучить, Карлов університет про руснака та гімет. Задар тут диплом достане, у Європі вченом стане. Казці сюй прийшов конець, маєш цуровий горниць. Якся вшитко поміняло, чехамися будувало в Ужгороді Галагов. В Прагу низ руснак прийшов, їхній вариш будувати, прийшов час дуги вертати.